Цього тижня у Дніпрі ремонтуватимуть електротранспорт. Але містянам хвилюватися не варто, запевняють комунальники. Усі роботи відбуватимуться виключно у нічний час – із 12-ї ночі до 4-ї ранку. Серед запланованого в ніч із 19 на 20 листопада почнуть замінювати трамвайні колії по вулиці Романа Шухевича, а з 22 на 23 ці роботи продовжаться. Також у цю ніч замінять стрілочний перевід на перетині вулиць Короленка та Святослава Хороброго. Перерв у русі трамваїв та тролейбусів не буде, тож загальний ритм міста збережеться. І ще одна приємна новина. Із 14 листопада діятиме нова тролейбусна зупинка, яка також буде дійсною і для водіїв маршруток. Это на пересечении улицы Андрея Фабра и улицы Староказацкой в сторону центра города. Останавливаться там будет первый маршрут, А-маршрут и четвертый маршрут – это троллейбусные маршруты, и 113-й маршрут автотранспорта.